Росія планує провести нову хвилю мобілізації. Про це повідомив начальник головного управління розвідки Міноборони Кирило Буданов в інтерв'ю BBC. При формуванні нових підрозділів їм не вистачає живої сили. Виходячи з цього, вони зараз розглядають та вже прийняли для себе рішення, щоб з 5 січня розпочати чергову хвилю мобілізації, розповів Буданов. Він також повідомив, що нині росіяни мають дуже великі проблеми з комплектуванням вже існуючих підрозділів через те, що ті беруть участь в бойових діях і несуть величезні втрати. Голова розвідки зазначив, мобілізація, яку вони начебто закінчили, нікуди не поділася. Вона продовжується і станом на зараз мобілізують повним ходом людей на війну. Нагадаємо, як би іронічно це не звучало, але 29 грудня міністр оборони Росії Сергій Шойгу вкотре оголосив про завершення мобілізації на Росії. Чи оголосять вони про це саме 5-го, я не знаю, в планах стоїть 5 січня. Оголосять вони про це там 5-го чи умовно 9-го, це, в принципі, нічого не змінить. Їм прийдеться починати нову хвилю мобілізації.